Цей Таргамадзе поруч з м'ячем. Такий Таргамадзе б'є і гол. Блискуче. Блискуче. Ну, що виконання? Ну, які тут питання? Можливо, чекали, що буде бити Полянський. Але ми ще, я ще в першому таймі казав, що Таргамадзе вміє. Ну, показують Тищенка, ну, він заробив цей штрафний. І це відчуває і тренер. Що поробиш, це футбол. І в футболі люди помиляються, і є втома, є помилки 1-1. Можливо, в якомусь сенсі і це рахунок по грі, можливо. Хоча у Львові, мабуть, такі слова не до вподоби. Але дивіться, як зіграв Таргамадзе. Зіграв просто відмінно, ну, зрозуміло, радість і розчарування.